Вони першими поїхали на війну. Звільняли Красний Лиман, Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Повертали окуповані ворогом землі на півдні України. Героїчно тримали оборону Попасної, Золотого, Солидару та Бахмуту. Ми мали дали вишку, вішати прапор бригади та українські стяги над Бахмутом. Їх брали в оточення, накривали фосфором та крили артою. Тут воюють справжні і безстрашні герої Королівської піхоти 24-ї окремої механізованої бригади. Якщо вважати, що в мене дві домівки, то одна з них – це 24-та бригада. Звісно, це найкраща бригада. 24-та окрема механізована бригада імені Данила Галицького входить до складу сухопутних військ Збройних сил України. Ця бригада брала участь у миротворчих місіях та міжнародних натовських навчаннях. Ще далеко до війни, у 2005-му, тодішній міністр оборони Анатолій Гриценко назвав бригаду найкращим підрозділом сухопутних військ ЗСУ. Бригада носить ім'я видатного державного діяча та першого короля національної історії Данила Романовича. Символіка Галицько-Волинської держави короля Данила – Галицький лев, що спинається на скелю. Нині є головним у символіці 24-ки. Це символ хоробрості та могутності. У лавах Королівської бригади служили герой України генерал-лейтенант Олександр Павлюк, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв, а також колишній головнокомандувач Руслан Хомчак. 24-та бригада – одна із перших вирушила на фронт у березні 2014-го, коли Росія розпочала агресію проти України. Автобуси з кадровими та мобілізованими військовослужбовцями один за одним виїжджали з ППД військової частини, яка розташована на Львівщині. 8 березня перша розвідувальна рота, танкова рота та дві артилерійських батареї вирушили прикривати небезпечний напрямок Суми та Чернігів. Тим часом інші батальйони поїхали на схід. Підрозділи 24-ки – були розкидані по усій лінії фронту. У травні підрозділи бригади були задіяні в районі Слов'янська, Красного Лиману і Краматорська. Бої за Слов'янськ стали одними із перших для бригади. Там підрозділи 24-ки зазнали і перших втрат. Багато своїх бригада втратила через атаку російських військ під Зеленопіллям. Тоді терористи обстріляли градами позиції сил АТО. Загинуло понад 20 військових. Боєприпаси теж були знищені. Найзапекліші бої випали на долю 1-ї і 3-ї батальйонних тактичних груп бригади в серпні 2014-го на Луганщині. У населених пунктах – Латугине, Георгіївка, Новосвітлівка та Хрещувате. Біля Георгіївки підрозділи 24-ї бригади вперше зіткнулися з військами регулярної російської армії. Після масованих артилерійських обстрілів по наших армійцях підрозділи ворожих десантників 76-ї десантно-штурмової Псковської дивізії з танками пішли в атаку. Але окупантів зупинили. Королевичі, так часто називають бійців 24-ки, практично повністю знищили роту російського десанту. Десь три дня ми йшли дистанцію до 10 кілометрів, пробивши лінію оборони, одну, другу, третю, вийшли десь на третій день тільки вийшли на околиці Лисичанська. Вуличні бої точилися. Особливо, коли ми заходили, приходилось і проводити зачистку будівель, тому що Лисичанськ – це центральні вулиці, зліва-справа – різні будинки. Центральним вулицям йшла бронетехніка, а ліворуч-праворуч вже десант проходив для того, щоб не допустити знищення нашої техніки вогнем з флангів, вогнем борт, можна сказати. Ми, на жаль, не мали достатньо засобів артилерійської розвідки. Ми її зовсім не мали. У нас не було безпілотних літальних апаратів. Тобто ми могли тільки користуватися військовою розвідкою та настроєним за нас мирним населенням. Ну, дякуючи, що було багато патріотів, які давали інформацію, які допомагали нам рухатися вперед, і це максимально зберегло життя і наших військовослужбовців. Бригада брала участь у так званому Ізваринському прориві – виведенні українських підрозділів із часткового напівоточення. Воювали у важких боях в районі 32-го блокпосту, який неофіційно називають «Долиною смерті». Два місяці
та щоденні бої були. Починаючи з липня, ми не зупинялися до початку вересня. Ви розумієте, в якому напрузі були люди кожен день. Бої кожен день, обстріли кожен день. Чи поранені, чи загиблі. Але витримали. Не витримали металу, люди витримували. Ці бої, які були в кінці серпня, зупинили, я думаю, росіян. Вони зрозуміли, що якщо їм далі прийдеться рухатися, це буде для них дуже величезні втрати. Полонених в Псков привезли 200-х. Це також показало, що це їм не прогулка. І тут їх ждуть дуже серйозні люди. У 2014 році під керівництвом тодішнього командира бригади Олександра Павлюка бригада звільнила Красний, Лиман, Ямпіль, Сіверськ, Зарічний, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Билися за Бахмутку. Мужньо тримали оборону Кримського, Новотошківського, Золотого, Новозванівське та Попасної. У 2019-му під командуванням Героя України Валерія Гудзя звільнили Мар'їнку, Красногорівку та інші населені пункти. У 2020-му тримали оборону Світлодарської дуги. Мар'їнка, там лінія розмежування проходила прямо по населеному пункту. Там дуже велика кількість цивільних, але бойові дії відбувалися. Першим бойовим командиром, з яким бригада вирушила на справжню війну, був генерал-лейтенант Герой України Олександр Павлюк, який нині є заступником міністра оборони. Під його командуванням бригада звільняла і брала участь в боях за десятки міст Донецької та Луганської областей. Пізніше бригадою командував генерал Анатолій Шевченко. У 2020-му його замінив Валерій Гудь. Маючи шалений бойовий досвід та командирський талант, своїми рішеннями він неодноразово рятував життя особового складу. 12 березня 2020 другого року героїчно загинув на Луганщині. Під час повномасштабного вторгнення командирами 24-ки були полковник Сергій Поступальський, герой України Роман Мамавко, а нині Королівська піхота воює під керівництвом ще одного героя України Івана Голішевського. Початок повномасштабного вторгнення залізна бригада зустріла на Луганщині. Там у складі об'єднаних сил 24-ка тримала оборону більше 8 місяців і якраз мала повертатися на ротацію. Але потрібно було продовжувати бій. Російської сторони туди були викинуті найелітніші підрозділи, щоб знищити та, ну, скажімо, нас. Вони просто не враховували, хто там був. Леве. На підрозділи 24-ї бригади випала місія тримати оборону Попасної. Це місто на Луганщині, яке дуже хотіли захопити росіяни. Туди ворог кинув велику кількість бійців своєї армії. Безперервно обстрілював наші позиції артилерією та авіацією. Йшли тяжкі наземні бої, які не могли навіть уявити найдосвідченіші воїни. Дуже важко стримувати таке скупчення противника, який практично навалою йшли 24/7. Коли йшли колонами, відповідно, хлопці з піхоти працювали. Ми, як артилерія, наносили вогневе ураження, і противник просто, ну, не знаю, можливо, мені здається, що вони по-любому були чи тому чимось там окурені, чи що. Ну, просто вони йшли, їхні, скажімо так, побратими падали, тобто, і вони через них переступали і просто валили далі. Попасна – це один із найважчих для нашої бригади період. Якщо поспілкуватися з бійцями, багато хто з бійців називає, наприклад, Попасну чорною дірою чи Бермудським трикутником. Героїчна оборона Попасної тривала майже 3 місяці. У квітні українські військові вийшли, щоб зберегти життя особового складу. Тим часом росіяни перетворили місто на руїну. Але пекло влаштовували не лише окупанти. Українські армійці теж добряче насолили ворогу. Таких бойових дій за період операції об'єднаних сил ми не проводили. Тобто для нас це, скажімо так, щось не то, щоб щось нове було, правильно ж, але ну, ми завжди говорили, що ми в Попасні такого не очікували. Тобто ми не думали, що так от будуть використовуватися. Ми тоді не бачили ні таких м'ясних штурмів, ні такого застосування там артилерії, авіації, не тільки там по військових об'єктах, але от по цивільних там ми не бачили такого, що стиралися квартали, квартал за кварталом, потім просто висилалася туди піхота, яка там просто бігла без бронежилетів, з одними автоматами. У Попасній 24-ка втратила велику кількість своїх бійців. Багато досі рахуються зниклими безвісти, хтось вже другий рік у полоні. Після трагічної Попасної воїни 24-ї тримали оборону Золотого, Сєвєродонецька та Лисичанська, а після невеликої відпустки почали деокупацію Херсонщини.
південь, то це зовсім інший такий вид бойових дій. Ми там брали там степову атаку місцевість, дуже для нас була нова, що завжди бригада виконувала завдання на Донбасі. А місцевість дуже впливає на будь-які бойові дії. І оці безкінечні херсонські поля, там розміром по 5-7 кілометрів, вони, звичайно, впливали. Було дуже багато ворожої авіації, яка постійно кошмарила. А ще до того всього, не можна забувати, там ще річка, відповідно, потрібно було ставити переправи. Ми ці переправи ставили, вночі противник їх знищував. Після півдня 24-ка повернулася знову на Донеччину та героїчно обороняли Соледар і Бахмут. Наш підрозділ в Бахмуті виконує завдання з щастю. І в якійсь мірі навіть мене вражає, тому що це не молоді хлопці. В основному немає тут хлопців, які там в спортзал ходять. На звичайному житті, які в кафе працюють, це звичайні мужики, які були там таксистами, на заводі працювали, там, водіями якогось маршрутки і тому подібне. Яким вже 50 років, 40 років. Молодих насправді небагато в нашому підрозділі. Але майже за півтора місяця оборони вони не здали жодного метра землі. У 24-ці 11 героїв України. 8 із них – почесне звання. За те, що захищали Україну, отримали посмертно. Лише офіційно станом на 1 лютого 2021-го книга пам'яті бригади містила 158 імен загиблих бійців у сучасній війні з Росією. Повномасштабка принесла ще більше нових втрат, але бригада своїх пам'ятає. У 24-й бригаді започаткували нагороду «Хрест Героя», щоб вшанувати пам'ять і подвиг усіх загиблих бійців. Орден «Хрест Героя» запозичили з часів Української Народної Республіки. Нагорода дуже схожа на орден «Хрест Петлюри». Вперше таке нагородження бригада провела у березні минулого року, у День добровольця. Пам'ятні ордена вручають рідним та дітям полеглих героїв. Загалом 24-та бригада імені короля Данила посмертно відзначила 3500 бійців. Воїни Королівської бригади завжди стояли і продовжують тримати оборону у найгарячіших точках фронту. Нині 24-та бригада воює на Донеччині на Горлівському напрямку. Залізні піхотинці беруть ворожі посадки, накривають ворога артилерією, танками, знищують ворожі колони. Атакують росіян безпілотниками, збивають усе, що летить, та ціною власного життя і здоров'я роблять усе, щоб прапор України якнайшвидше замайорів над Донецьком. Мужність, яку кожного дня цей особовий склад, який мені підпорядковується, він проявляє. Це щоденна робота, яку вони виконують. Нею пишатися просто можна кожного дня, кожної хвилини. Цю роботу, яку вони роблять, ну це дуже складна робота. Будь-які завдання, які вони виконують, це завдання, які несуть загрозу життю та здоров'ю. Але насамперед я пишаюсь через те, що вони виявили мужність захищати батьківщину, а в нас час сьогодні це дуже важливо. Я не знаю такої бригади, яка би тримала оборону, як наша тримала. Попри те все, що людям важко, вони просто, в них є розуміння, що ну, тобто, ніхто інший не зробить цю справу за нас. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Вони визволяли Київщину та стримували масований наступ ворога на Донеччині. Від гірських штурмовиків вагнерівці буквально повзли на колінах, сушки падали. А бійці так званої другої армії світу назавжди залишаються в українській землі. Де найбільше було страшно і жорстко, тоді закидували нашу бригаду. Росіяни постійно намагаються штурмувати їхні позиції та накривають артилерією. Але нині вони міцно тримають оборону Соледарського напрямку та продовжують відбивати ворожі атаки. Насипають ворогу артою та передають палкі подарунки противнику безпілотниками.
Легендарні едельвейси 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на всі 100 відповідають своєму гаслу зі щитом. Ми не відступаємо. Ми боремося, завжди боремося до останнього. 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс» сформували у Білій церкві у 2015-му, в той час, коли на сході України вже була антитерористична операція. Нині десятка базується у Коломиї Івано-Франківської області і є частиною великої сім'ї сухопутних військ України. 10-та бригада – це окремі гірсько-штурмові батальйони, танковий батальйон, підрозділи артилерії та підрозділ бойового і матеріального технічного забезпечення. Поміж ротаціями на війну бійці бригади вдосконалювали свої бойові навички разом із армійцями країн НАТО. Зокрема, брали участь у масштабних міжнародних навчаннях Rapid Trident та GMT-DU. Назву «Едельвейс» бригада отримала офіційно у 2023 році, хоч і до того гірсько-штурмову називали на честь квітки, яка зображена на бригадному шевроні. Символом бригади є емблема гірсько-піхотних частин – «Едельвейс» та схрещені сокири на щитку. «Едельвейс» є символом відваги, мужності, стійкості, життєздатності і витривалості. В одному з інтерв'ю командир бригади зазначив, бійці десятки, як та квітка «Едельвейс», вгризлися в землю і попри дощ, сніг та вітер, стоять і нищать ворога. Девіз бригади – зі щитом або на щиті. І з кожним днем воїни це доводять. Війна для воїнів 10-ї розпочалася у 2016-му. З квітня підрозділи бригади вирушили у своє перше бойове відрядження на Донеччину. В той час на сході війна була більш позиційною. Перші бойові завдання десятка виконувала поблизу таких населених пунктів, як Мар'їнка, Красногорівка, Тарамчук, Степне та Солодке. Потім підрозділи тримали оборону вже на Луганщині. Воювали біля Попасної, Золотого, Новотошківського, Кримського та Трьохізбенки. Під час ротації бригада втратила більше 20 військовослужбовців. Була позиційна війна, ну і будували плани, що робити далі. Далі знову штурми. Невдалі штурми були, вдалі штурми були. Такі теж там вже набагато більше втрат пішло. Там ми втратили, по суті, все командування одної з рот. Там було складніше, бо ствольна артилерія працювала там з території Росії. Тобто нас, по суті, там розносили, а ми нічого їм не могли зробити на той момент. Від цього була велика складність. Ну і штурми їх було там набагато більше, ніж нас. У липні 2017-го гірсько-штурмова знову повернулася у добре знайомі для себе райони Луганщини. Підрозділи стояли у Попасній на лінії Новозванівка, Новоолександрівка, Катеринівка та Золоте. Ця ротація була іншою. На фронті було загострення. На Едельвейсів чекали постійні обстріли окупантів та атаки диверсійних груп, що призвели до втрат особового складу і техніки. Ми брали участь в Золотому, це, наскільки я пам'ятаю, вроді як Луганська область, Кримські. Ми брали участь по виконанню задач, ми, в принципі, справлялися, виконували все, як має бути. Ну, це одна із цих бригад, яка займала перші місця, перші-другі місця по виконанню бойових задач. До зони АТО «Едельвейси» поїхали з комбригом Василем Зубаничем, потім його змінив В'ячеслав Котлик, у 2022-му – Михайло Сидоренко. Нині десятка воює під командуванням Романа Дармограя. Основне завдання бригади – бої у гірсько-лісовій місцевості. І свої навички воювати хлопці з десятки поміж боями постійно тренують на полігонах. Повномасштабне вторгнення 10-та бригада зустріла на одному із військових полігонів. Тільки но ворог почав наступати, одні підрозділи Коломийської бригади вирушили на Волинь, щоб не допустити вторгнення з боку Білорусі. Інші поїхали на захід столиці. Лютий 2024-го. Повномасштабне вторгнення. 10-та бригада зустрічає на одному із військових полігонів. Тільки но ворог почав наступати. Одні підрозділи Коломийської бригади вирушили на Волинь, щоб не допустити там вторгнення з боку Білорусі, інші поїхали на захист столиці. У боях за Київ брали участь чи не найсильніші батальйони десятки. Під натиском 108-го та 109-го батальйону ворог буквально втік з-під Іванкова. –
Завдяки успішним діям Коломийської бригади визволили 16 населених пунктів у Київській області. Кордон Київсько-Житомирської області. Там села Згальці, Кропивня, Яблунівка. Перші бої були там, і штурмові дії там були. І звідти нас кинули потім дуже в Київську область, село Загальці, це перед Бородянкою Загальці, і вправо там вже Королівка, і ще якісь села були. На відпочинок часу не було, війна не чекає. Вже за місяць після звільнення столиці у травні десятка билася на Донеччині, за Калинове, відродження, Врубівку. Відчули Дельвесі і тяжкі бої на трасі Бахмут-Лисичанськ. За перший місяць, коли ми приїхали в Луганську область, це район Сєвєродонецька-Лисичанська, я за перший місяць, коли ми тут були, я настільки артилерії і танків на собі не відчував, мабуть, за весь час АТО. Було дуже тяжко, особливо вже коли тут ми були на Лисичанському напрямку. Якраз це були ті моменти, коли були бої за Сєвєродонецьк, за Лисичанськ. Тут було прям дуже складно. Кожного дня така велика дуже інтенсивність, наступальні дії, техніка всюди. Це все було одночасно і дуже великим напливом. І дуже такий термін. Так, ну, протягом 2-3 тижнів це так цілодобово просто це все неслось. Штурмові дії піхоти, танки, БМП, арта, за артилерію взагалі мовчу, тоді неслось просто все. За добу, щоб тиша якась була, це максимум там хвилина якась тиші за добу. На Луганщині Дервейси відзначилися. Славетний підрозділ бригади, який воює проти ворога безпілотниками, ліквідував російського командира Дениса Іванова, відомого під позивним «Ташкент». Ця новина розлетілася по усіх пропагандистських ЗМІ. Командир «Ташкент» загинув після атаки дрона «Камікадзе» на його автомобіль у Луганській області. Бо воювати дронами Едельвейси вміють як ніхто. Ворожі цілі цілими залишаються недовго. Бої за Соледар для бригади були чи не найтяжчими. На цей напрямок ворог кинув свої кращі резерви. Штурмували місто і вагнерівці. Але коломийські воїни показали, хто вдома господар. Яковлівка був один із найскладніших боїв, тому що ми зайшли в село. І там ми не знали, що противник з нами в одному селі. Залітали до нас на гусеничній техніці, вони завозили піхоту. І намагалися нас якби взяти в кольцо. Ну, 3 дні бою, ми все там зачистили. І після того вже до мене більше ніхто не смів лізти в те село. Я ще там після того тримала то село десь ще 1,5 місяця. В принципі, робота у нас, я би не сказав, що важка. Хлопцям робота подобається. Насипають так, що шкіра в труси завертається. Вони з народження неадекватні, я вам так скажу. Адекватні сидять вдома, п'ють чай на своїй землі і не лізуть на чужу землю. Нині бригада воює в напрямку Соледара на північних підступах до Бахмуту. Там гаряче. Російські війська постійно атакують та не полишають можливості захопити цю ділянку фронту. Але легендарні воїни міцно та героїчно тримають наші землі. Що не дай Боже, у мене там за рік-два загинувших, то ми цілий рік носили траур. А з цієї повномасштабної війни я до кінця життя буду носити траур. Пам'ять своїх героїв десятка вшановує у День захисника України. Меморіальні заходи відбуваються біля меморіалу кожному поколінню «Своя війна» у рідному місті бригади Коломиї. На великій скельній брилі стоять вилиті у бронзі 3 постаті солдатів. Один із них одягнений в однострій Другої світової війни, інший в афганку, а між ними немов з'єднуючи покоління солдат Збройних сил України. Зліва і справа від цієї композиції розміщені стели, на яких увічнені прізвища загиблих бійців бригади. У пам'ятні роковини на цьому місці лунає дзвін пам'яті. У бригаді 6 героїв України. 3 із них найвище звання отримали посмертно. Звісно, я пишаюся своєю бригадою. Але іншими підрослими також я пишаюся. Всі ми виконуємо одне завдання. За цю повномасштабну війну я можу сказати, що найкращі люди вони були тут. І ми знали, впевнено знали, що ми витягнемо до друга, чого би там нам не стояло. І кожен був впевнений, що не залишиться на полі бою розірваний, пірваний або, ну, або тіло. І це дуже багато що дає впевненості в голові, коли ти знаєш собі таке. Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Вони називають себе росомахами, бо такі ж хижі та безстрашні, як тварина з нарукавного шеврона, воїнів цієї бригади.
Це прості чоловіки – водії, механіки, лісники та мисливці, які взяли до рук зброю і пішли чавити ворога. Ну, можна сім'ю сказати сталі. Ну, знаємо друг друга. Всіх тих, хто остались до цього етапу, це вже все. Уверен в кожному чоловіку. Вони ліквідували російський гелікоптер К-52 за 10 мільйонів доларів. А нині штабелями кладуть окупантів, звільняють населені пункти та міцно тримають оборону на Донеччині. Перша в Україні 68-ма Єгерська бригада. Це одна з багатьох новостворених бригад. Це одна з кращих бригад новостворених, які зараз є в нас в Україні. Історія першої в Україні Єгерської бригади бере початок у березні 2022-го. На 10-й день повномасштабного вторгнення у великій команді захисників Збройних сил України з'явилася 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша. Бригада об'єднала сотні чоловіків-добровольців, які серед перших прийшли до військкоматів. Без бойового досвіду, вміння воювати, але з великим бажанням битися за Україну. 68-ма має почесне найменування імені Олекси Довбуша, найвідомішого ватажка карпатських опришків 18 століття. На емблемі бригади – горда і безстрашна росомаха, яка символізує силу, хоробрість та відвагу. На плечі у росомахи – срібна єгерська бартка, так називають сокиру, яка нищить зло. Тло емблеми – зелене, як колір українських лісів. Гасло бригади – ваші душі за наші кривди. Всі кривди, які ворог нам завдасть, ми заберемо їхні душі і відплатимо за кожного нашого полеглого побратима. Їх створили 6 березня, а вже 24-го хлопці у камуфляжі з росомахою на плечі та зброєю у руці були під вогледаром. Ми стояли в такій активній обороні, також прийняли участь в зупиненні танкового наступу під вогледаром, який був. Всі стримання штурмових дій танкових і розбиття бригади морської піхоти Російської Федерації, це було все зроблено на цих героїчних вчинках тих самих людей, які вперше взяли до рук зброю. Контингент, який, знаєте, набирався з поліських районів, єгерська бригада, там ніякі не спецпризначенці, ніхто, звичайні дітки з села, яких там попризивали. Вони реально такі речі показували. Орки були в шоці. Орки точно були в шоці, бо за місяць свого бойового шляху росомахи ліквідували гелікоптер К-52 російських окупантів. Обслуга комплексу ППО бригади влучила прямісінько у новітній російський гелікоптер, відомий під назвою «Алігатор», за 10 мільйонів доларів. Та це ще не все. 68-ма назавжди перетворила на мотлух 12 бойових гвинтокрилів та 8 літаків. Ще донедавна вони полювали на браконьєрів, а тепер стали справжніми мисливцями на російську нечисть. Наші штурми були з успіхом, на жаль, з втратами, значними втратами кращих бійців, адже, на жаль, помирають і загинуть завжди кращі. Ми працювали уже в стриманні штурмів на вал противника, де противник мав невдачу і він зазнав втрат більше 3 рот. По офіційним даним, лише тільки 200-х було більше 300 чоловік. Я вже не кажу про 300-х, то не кажу вже про бійців, які попадали також і в полон до нас, бійців, які пропавши безвісті. Єгерська бригада відбивала штурми окупантів на Павлівку, боронила українські позиції біля Причистівки, Золотої Ниви, Богоявленки, Новоукраїнки та Великої Новосілки. Ворог більш агресивно працює, використовується дуже багато артилерійських обстрілів з реактивної артилерії, та КАБи, тобто авіаційні авіабомби, дуже велика кількість насичена FPV-дронів. Ну і місці штурми. Одна посадка розділена між нами і ними, тобто між ворогом і нами було там 150 метрів, грубо кажучи, і ми заходили рано. І вони так само заходили, мінялись. Тобто я це все бачив, вони цілий день нас обстрілювали. Цілий день. Я вже кричу психологу, кажу, ну дивися, друг, якщо ми доживемо сьогодні до кінця дня, значить це буде у нас другий день народження. Вони цілий день крили. А на що здатні шершні Довбуша, єгерський підрозділ ударних безпілотників, словами не передати. Своїми дронами вони боляче жалять окупантів, не шкодуючи їх ані трохи. Просто кошмарять противника з неба.
відсотків на 70 роблять, мабуть, вони. Вони вражають там, де не може вражати піхота. Вони вражають точніше, ніж вражає артилерія. Один із шершнів оператор БПЛА взяв у полон російського окупанта за допомогою дрона і привів його на свої позиції. Допомогли навіть шершні добушам евакуювати моїх двох бійців, одного із офіцерів, одного тяжко пораненого командира групи, який пролежав біля противника в нашій підбитій бронетехніці більше двох днів. Навіть був не бойовий скид, а був скид з водою, ліхтариком. Вони ліквідовують та виводять із ладу російську техніку, цілять по позиціях окупантів дронами, артою і танками. Влітку 2023-го 68-ма відтіснила ворога та звільнила село Благодатне на Донеччині і села Надія та Новоєгорівка Луганської області. Там бригаду чекали чи не найважчі бої. Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніші відчуття. Україна переможе, Україна понад усе. Першим командиром бригади був Юрій Беляков. Нині бригада воює під керівництвом Олексія Шума. Лиманський напрямок, 68-ма окрема єгерська бригада. Молодці хлопці, і я дякую усім вам, воїни. У лавах 68-ї бригади воює музикант та письменник Павло Вишибаба. Герой мемів, чотки й паца. Життя за Україну з шевроном 68-ї віддав нардеп Олег Барна. У бригаді один герой України – Валерій Кучеренко. У жовтні 2023-го під час штурму лісу Смуги він втратив обидві руки. Росіяни закидали його гранатами. Але навіть із тяжким пораненням Валерій встиг ліквідувати кількох загарбників. У важких боях бригада, на жаль, втратила своїх. У них немає постійного місця дислокації та меморіалу. Але про загиблих побратимів 68-ма пам'ятає. Їх щодня згадують на позиціях та в окопах, а їхню пам'ять вшановують на усіх бригадних заходах. Нині бригада воює на Донеччині, на Сватівському напрямку. До лав 68-ї постійно стають нові армійці, які пліч-опліч з побратимами готові битися до перемоги. У нас це є сталі позиції, сталі окопи. Тобто люди сидять в окопах днями, тижнями і місяцями, тримають рубіж, поки там штурмовики штурмують десь, визволяють. Ми тримаємо, щоб ця наволоч не полізла сюди далі. Дуже важко, морально. Це кожен день ти ждеш смерті. Просто прийшов в окоп, сів і чекаєш своєї смерті. Це дуже важко. Так, звісно, я буду до кінця. У мене троє маленьких діток. Я бачу майбутнє, я хочу для них спокійного, мирного майбутнього, щоб воював лише я, а не вони і не їхні внуки.